Я з вами востаннє бачився влітку, записували з вами інтерв'ю. Там, де ви пообіцяли скласти з себе повноваження голови партії «Самопоміч», ви це зробили. Так. Тепер Оксана Сироїд. І так само у нас була з вами дискусія, якщо або я ставив вам питання, чи будете ви балотуватися знову на міського голову. Ви поміняли рішення, бо ви мені говорили, що не хочете. Не хочу. Я своє рішення не міняю, але коли мене питають, а це 100%? Я говорю, а ви знаєте, коли будуть вибори? Ні. Так от, коли будуть оголошені вибори, тоді ви почуєте мою кінцеву позицію. Так, ви вже 100% обіцяли не знімати свою кандидатуру під час президентських перегонів, але зрештою зняли. Я керую мільйонним містом. Так. І від моєї позиції залежить настрій людей, які працюють. Тому я би дуже хотів, щоб приходили молодші, розумніші. Але коли я сьогодні дивлюся рейтинги, і я бачу, як бандформування хочуть захопити місто, мені стає моторошно. Тому дай Бог, щоб все було правильно, щоб в державі почалася боротьба з корупцією, з бандитизмом. І, в принципі, в виборах брали участь достойні кандидати. Хто переможе, того будемо вітати. Однозначно. З тим